На дужих чоловічих раменах урочисто виносять із санктуарію ікону Матері Божої Бердичівської. Несуть площею святого Йоанна Павла II крізь ряди паломників, котрі спрагло простягають до святині руки. У цьому місці з усіх доріг зійшлись і з'їхались понад 20 тисяч римокатоликів та вірян інших конфесій, піших, велосипедних та автобусних паломництв. Вони не лише із різних куточків України, також із Польщі, Ганни, Білорусі, Індії, Швейцарії, Італії, Ізраїлю, Данії, Сполучених Штатів Америки. Внесенням ікони Матері Божої, святого скапулярію та урочистої ходи священників розпочинається святкова літургія. Цьогоріч у 20-ту річницю коронації та з нагоди 1030-ї річниці існування церкви і її гаслу «Україно, ось твоя мати». Кожен приніс у серці до Матері Божої як особисте прохання, так і спільне про мир в Україні. І особливо у тих намірах, які об'єднуємо цілу Україну, про мир, про перемогу в багатьох інших таких боротьбах, боях, які провадили на що вони. Beate Virginis Maria Memoriam Celebrantes, ex vulnera Fili Domine Reverenter Octavius. На чолі урочистої служби архієпископ Ренато Бокардо, ординарій дієцезії Сполето-Норчія, Італія. Архієпископ називає й себе паломником, а те, що побачив, неодмінно візьме із собою в Італію. Його молитва за сім'ї, дітей, щоб ті ніколи не бачили війни. У вітальній промові архієпископ чимало згадує Йоанна Павла II, цитує його звернення до молоді. Mi piace ripetere loro le parole di San Giovanni Paolo II al termine della giornata mondiale della gioventù nell'anno 2000. Подобається попередні слова, які Іоанн Павло II, святий, якими звернувся до молоді на завершення Святого Дня Молоді у 2000 році. Il Papa disse, se sarete quello che dovete essere, metterete fuoco in tutto il mondo. Якщо ви будете тим, яким ви повинні бути, то тоді ви зможете розпалити весь світ. Діти традиційно вітають усіх паломників і окремо шанованого гостя з Італії. Тож хай сьогоднішній день розіб'є темряву і запалить в наших серцях добро та милосердя, жертовність та любов до ближнього. Нехай все над нашими життєвими шляхами прекрасний образ нашої ікони. Участь в урочистостях беруть митрополит Львівський, архієпископ Мечислав Мокшицький, численні єпископи, серед яких ординарій Києво-Житомирської дієцезії Віталій Кривицький, представники ордену босих кармелітів отець Юзеф Кухарчик та отець Лукаш Касперик. Привітав присутніх посол Республіки Польща в Україні Ян Пєкло. На урочистостях були присутні радник президента України Юрій Богуцький, народний депутат України Володимир Литвин, голова Бердичівської районної ради Софія Томашевська, міський голова Василь Мазур. Від імені усіх бердичан дякую вам, шановні гості міста, за те, що ви прийшли поклонитися до ікони Матері Божої Бердичівської. Ви особливі люди зі світлими обличчями і світлими думками, а значить, несете добро і злагоду у своїх душах благословеної Бердичівської землі. Ми дякуємо Богу, що маємо у самому серці нашого рідного Бердичева таке намолене місце і таку святиню. Ми бердичівляни сьогодні, завтра і завжди будемо раді бачити і приймати вас на нашій гостинній землі.
Священники й віряни щирою молитвою закликають Божого благословення на усіх і кожного, на нашу державу, щоб Матір Божа, до якої всяк іде зі своїм проханням, підтримувала на дорозі віри й життя. Урочиста служба, що триває кілька годин, завершується. Ікона Матері Божої Святого Скапулярію має повернутися до храму. Її знову проносять крізь натовп вірян, котрі так само спрагло протягують долоні до Бердичівської святині. Паломництво віри продовжується.